сьогодні в передачі. Стихія та енергетики. Двобій між ними виявився напруженим і потребував надлюдських зусиль. Однак люди і цього разу вийшли переможцями. В ніч з 12 на 13 листопада енергетикам не спалося, адже ще з вечора небеса розверзлися рясним снігом, а на ранок вся Хмельниччина вже тонула в білих заметах. Отож, недільний вихідний було скасовано стихією. Вже на ранок 13 листопада внаслідок негоди було знеструмлено 140 населених пунктів. Найбільше потерпіли від стихії Ізяславський, Красилівський, Волочиський, Білогірський та Старокостянтинівський райони. Хмельницькобленерго одразу ж зібрали екстрене засідання штабу із запобігання виникненню і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру ПАТ «Хмельницькобленерго» під головуванням очільника ПАТ «Хмельницькобленерго» Олега Козачука. Штабісти оперативно оцінили ситуацію і намітили першочергові кроки з ліквідації наслідків снігопаду, а оперативні бригади негайно виїхали в усі куточки області. Звісно ж, дати раду всім обривам було неможливо і через обмежений людський ресурс, і через те, що дорожні служби не могли одразу пробити шлях для техніки у метрових снігових заметах. Водночас і стихія не думала здавати позиції, тож на ранок понеділка знеструмленими вже були 209 сіл. На боротьбу зі стихією вийшли 102 бригади енергетиків, усього 433 працівники та 129 одиниць техніки. Совмісно з адміністрацією були розроблені маршрути. Першочергові, куди треба було прокласти дороги через замети. Було зібрано колектив на вихідний день, колектив віднісся з розумінням, ніхто свої інтереси не поставив вище інтереси компанії, оперативно було відреагувано, оперативно були зібрані бригади, забезпечені всіма необхідними матеріалами, приступили до усунення пошкоджень. На жаль, на сьогоднішній день не до всіх об'єктів населених пунктів є можливість потрапити. Надіюсь, до кінця понеділка мережі 10 кВт будуть вимкнені. В понеділок вранці, на момент прибуття нашої знімальної групи, у Красилівському районі електромереж вже повним ходом йшли роботи з відновлення електропостачання. Оперативні бригади, де транспортом, а де власним ходом, майже по пояс у снігу діставалися віддалених повітряних ліній, обстежували їх, знаходили пошкодження і, не гаючись, бралися за роботу. Тим часом диспетчерська РЕМУ нагадувала штаб фронту, де ні на мить не змовкали всі наявні засоби зв'язку. Значить, давайте так, куди пробили дорогу? Да, куди пробили дорогу? Дорога є туди? Вулиця яка у вас? Нема. Чекайте, я запишу. Зус вулиці, дружне. Поки ні. Дальше. Добро, дерев зіспечу. Заслужне пробились, ми вже домовились, пробили там. Добре, ти. Да, слухай. На даний час працює ще 6 бригад, люди працюють до кінця світлового дня, а то набагато й довше, дивлячись, який обсяг робіт і який витробіт. Також сьомої години ранку персонал був направлений на пошкоджені ділянки і до цих пір усувають пошкодження. Також умови не сприятливі для усунення пошкоджень, виявлення їх, тому що біля метра випало снігу, по пояс мокрі, майстри бригади приходять, організовано їм гарячий чай для зігріву. Але всі працюють, всі на своїх містах. До обіду вівторка 15 листопада в усіх населених пунктах Хмельниччини, що потерпіли від негоди, було відновлено електропостачання. І цього разу енергетики зуміли мобілізуватися і дати стихії бій. Як сподіваються, перший і останній у цьому непростому осінньо-зимовому сезоні.
Дивіться далі у випуску. Вольт-амперна характеристика аматорського співу. У Хмельницькому з нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва відбувся великий спільний концерт двох народних аматорських хорів – хору апарату Верховної Ради України та хору ПАТ «Хмельницькобленерго «Енергетик». Доброго дня, дорогі друзі! Ми щиро вітаємо сьогодні вас на спільному концерті з нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва хору, Народного аматорського хору Верховної Ради України під керівництвом народного артиста України Зиновія Корінця та Народного аматорського хору публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго «Енергетик» під керівництвом Світлани Цимбалюк. Обидва колектива, і Народний аматорський хор «Енергетик» ПАТ «Хмельницькобленерго», і Народний аматорський хор Верховної Ради України. В усі часи, і найважчі, і менш важкі, все, що допомагало Україні і кожній людині окремо, це народна творчість в піснях, народна творчість в танцях, в спілкуванні. І я хочу кожному побажати з вас, кожному члену вашої родини, в першу чергу, мирного неба над головою, міцного здоров'я, такого завзяття духу, щоб завжди хотілося і співати, і танцювати, і об'єднуватись в такі прекрасні колективи. Сьогодні ми приймаємо такі прекрасні колективи, а нашим артистам бажаю творчих успіхів, натхнення, здоров'я, благополуччя і мирного неба. Мирного неба всіх. Гарного вам виступу. Шануємося, єднаємося та будемо.
що тут сьогодні люди стоять, які безпосередньо впливають на наш побут. Тому що енергетика для нас зараз – це набагато більше, ніж колись було. Тому що все, немає світла, немає фази, все, пропадає все. Я вдячний, що до цього долучилась Хмельницька обленерго і в тому числі ВАДА безпосередньо, обласна рада тут присутня, нам дуже приємно. Ще раз вам мир Божої благодаті. Я думаю, що ми будемо щільно разом дружити і жити, тому що пісня дійсно допомагає. Яка є душа співоча, мелодична, яка хоче співати, яка вміє співати і яка, головне, співає, я думаю, що ми будемо незалежними і процвітання у нас буде. Всім процвітання!